Доброго ранку, 8 година. На каналі Поділля Центр, час новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Алею 60 саджанців ялини звичайної та березових гай із 50 беріз у вигляді українського тризуба висадили на території парку в Маліївцях Дунаєвецького району. Повідомляє голова проводу громадської організації «Молодіжна козацька січ Дунаєвеччини» Федір Провак. Увіковічнити героїзм захисників України в такий спосіб вийшли і працівники державного підприємства «Кам'янець-Подільський лісгосп», жителі Маліївців, учні місцевої школи та учасники бойових дій на сході України. У галереї «Квартира» Хмельницького обласного художнього музею діє виставка «Made in Ukraine» – мистецтво батика, повідомляє директор закладу Ольга Долінська. За її словами, техніка батика найбільш розповсюджена в текстильному виробництві, але є й образотворча. Саме такі роботи експонуються в музеї. В експозиції роботи 10 художників. Триватиме виставка до 12 травня. Команди вищих навчальних закладів 1-2 рівня акредитації завершили змагання з настільного тенісу обласних спортивних ігор. Повідомляє начальник управління Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Сергій Сніцер. За його словами, перемогли в фіналі цих змагань студенти Чемеровецького медичного коледжу. На другому місці – команда Хмельницького медичного коледжу, на третьому – студентська команда Хмельницького торговельно-економічного коледжу Київського торговельно-економічного університету. Понад 200 учасників взяли участь у відбірковому чемпіонаті Хмельницької області з рукопашного бою. Змагання відбулися в спортивному комплексі товариства «Динамо» на вулиці Зарічанській, обласному центрі. Більше розповість Андрій Гуменний. Змагалися учасники у 4 версіях, каже тренер спортивної школи «Самсон Право» Вероніка Білоус. Це є 4 версії, 104 людини в дозованому контакті, 102 людини в легкому контакті та 21 людина у ката зі зброєю, 21 людина ката без зброї. На чемпіонаті спортсмени змагалися від 6 до 16 років, різного рівня підготовки, розповідає Вероніка Білоус. Рівень спортсменів різний є, від початкового до більш вже професіоналів, так як це відбір йде. І у змаганнях приймає участь 3 команди нашої області. Це «Самсон Право» Хмельницький, філія школи Старокостянтинові та спортивний клуб Старокостянтинова «Вулкан». Для Владислава Михайлова змагання виявилися важкими. Бере участь не вперше. Сложно, ну, я виграв. Це була побіда на нокдауні. Я йому зробив бросок, ну, я не зміг його утримати, ну, я його виграв. Для Богдана Сидило ці змагання одні з перших. Проте це не завадило йому отримати перше місце. Хлопець каже, що мріє перемогти на чемпіонаті України. Я коли виросту, мечтаю піти на чемпіонат України. І зайняти там перші-другі міста. Щоб йти до збірної області і поїхати на чемпіонат України, потрібно зайняти перше або друге місце у своїй категорії. Анна Попадюк на подібних змаганнях вже не вперше. Займається цим видом спорту вже понад 6 років. На Україні я вже багато разів виступала, але це одні з багато досвіду з них черпаєш, і тому хочу поїхати на них ще. Чемпіонат України відбудеться в місті Київ в середині травня. Андрій Гумене, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Наш випуск на цьому завершено. Я передаю слово колегам із ранкового шоу, а ми з вами зустрінемося о 8:30.